два кованих козаки з'явились у Тернополі поблизу центрального фонтану 6 вересня ввечері. Нові лавки Тернопіль отримав від місцевих ковалів з нагоди Дня міста. Замість спинки розкинуті в бік руки, в яких один козак тримає казан та ложку, а інший – кубок та футбольний м'яч. В даному місці встановлюється відеоспостереження, яке дає можливість контролювати і за роботою фонтану, і одночасно проконтролювати, щоб не було ніяких таких негативних проявів, чи зняти ті лавки, чи поламати їх, чи демонтувати їх. За словами міського голови Тернополя, відеоспостереження контролюватимуть правоохоронці, які можуть вчасно зреагувати, якщо лавки чи фонтани спробують понищити. Нових козаків тернополяни називають більш декоративним елементом скверу і радять комунальникам добре їх закріпити. У нашому житті все буває, все відносно, можуть і вкрасти. Їх треба добре тут приварити, щоб їх не вкрали. І всі проблеми. Персонажів мультфільму про козаків пізнають і маленькі тернополяни. Козак. А зручно сидіти на ній? Ага. Поки що лавки прикрашатимуть центральний сквер, а пізніше їх перенесуть в один із тернопільських парків. Натомість, як кажуть у міській раді, на місце під виноградом, де були великі лавки, уже замовили нові. Найближчим часом їх тут встановлять.